тротуары с граната. Выходи, жить будешь, сука! Выходи! Выходи, блядь! Кидай гранату! Если не хочешь, выходи. Орес, фанга, фанга, орес, гранат! Гранат! Орес, давай, працюй! Джусик, сетка! Сетка открыть! Ще одна, блядь! Тільки кричіть! Дає, дає, дає! Да, це попав! Тепер давай, спагну закриваємо! Орес, ти допомагай, спагна, двері нам. Тихо. Хрипий, да? Спагна, спагна, поможіть. Добре. Не понял. Що пік? Виліз? Дивись, синкуй. Та той ми вже зараз, там їх дух я маю. Давай, давай. Хорош.